Всім привіт! Я прийшла ревізорити холодильник в мами вдома. Перше, у нас куча тут яєць. Далі у нас така штука. Що? Квітки цукерки. Я не їм. Та, звісно, не їш. Я їм не руше, а що я їм? Михайло. Тунець, масло, сир, якийсь кроп. Що це? Це є тим'ян, розмарин. Ага. Так. Коротше, тут помідори черрі, там ще теж є черрі, авокадо, ще якісь кропи, шоколадка Містера Біста, Original шоколад. Типа не молочна, а така. Що ти робиш? Ти шкода? А тут дуже далеко. Ще два яйця. Тут що таке? Ні, не відкривайте, вже спорчено. А ну Тут так. креветки. Спорщені. На що ви тоді їх тримаєте? Ну, бульон з креветок. Тут ще якісь листя. Тут що це? Якась абрикоска. Апельсин. Ну, нектарин. Молоко. Там сметана теж добре. Сметана. Тут всякі, коротше, фрукти, ну таке. Коротше, багато фруктів. І між фруктами цибуля? Ви що, взагалі? Вона провисає на холодильнику. Я в шоці. Тут всякі різні штуки. Імбир. Це вже якісь спорщини. Це чесник. Якісь всякі штуки. О, відвіла санаці. О, соєвий соус. Зараз йду. І галичина. А це, знаєш, що Кефір. таке? Що? Це стоїть вже півроку. Зато хочу перевірити на якість. Чи там буде якийсь рибок. Фу!